Рятували жінку, нога якої потрапила у фрезу мотокультиватора. 26 квітня сумським рятувальникам довелось їхати у Северинівку Сумського району. За інформацією працівників ДСНС, 38-річна мешканка села травмувалася під час обробки земельної ділянки. В даному випадку використовувати спецобладнання було просто неможливо. Тому рятувальники обережно розібрали механізм мотокультиватора, звільнили ногу жінки, після цього поклали її на спеціальні ноші та транспортували до карети швидкої для подальшої госпіталізації.